Добрий вечір. От вийшов я до сусідки на копи. Рішив, чи то знімати, чи не знімати відео. Я думаю, якщо не буде сигналу, то не буду знімати. Якщо щось буде нормально, то все-таки знімлю. Я вже трошки прийшов. Викупав дві ложки алюмінієвих. І тут от в мене тільки що викупав ямку. Був сигнал. Чому тяне? От випала монетка. Це у нас копійка. Одна копійка, рік не бачу, потім почищу, скажу. Так, ладно, купаємо далі, якщо буде щось знімлю. Був непонятний сигнал. Не став я знімати, як його викопував. Пройшов я від того місця, де знайшов першу монетку, метрів 5. Отам, от вона. І от випала друга монетка. Не видно, чорна. Ну, за розміром це як совєтські 5 копійок, по-моєму. 5 совєтів. Ладно, шукаємо далі. Так. Проходив я майже до самого вечора, майже до самого вечора проходив. Пощипів півдругого кусочка городу. І от нарешті, на такий довгий час в мене знову нормальний сигнал. Да, 5 копійок. 5 копійок, ну, до реформи. Десь 30-ті роки. І це вже не 5, це 3 копійки. 3 копійки. 3 копійки до реформи. Потім почищу, покажу. Ладно, буду збиратися додому. Завтра буду доходжувати. Що ж, доброго дня. Доходив вечора сусідки города. І хочу вам показати, що я там знайшов. Я там знайшов 4 монети. Четверту монету не знімав. Вже було пізно. Ну, перш за все, хочу показати той шмурдяк, який мені прийшлося викупити на інагороді. От так. От стільки всякої херні, якої я не знімав, я на інагороді викупив. Так, тепер раз покажу монети. Не знаю, чи буде видно, чи не буде видно. Камера мене хренова. Це одна копійка 1899 року. Це 5 копійок. 5 копійок 57-го року.
Дальше. 5 копійок 61-го року. І 2 копійки 64-го року. То все-таки було не 3 копійки, а 5 копійок. 5 копійок 57-го року. 56-го, вибачаюся, 56-го року. Ось такі монетки я знайшов на її нагороді. Плюс отаку от купу всякої фігні. На городах дуже тяжко ходити. Там дуже-дуже багато мусору. Що ж, кому подобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Думаю, що сьогодні вийду десь поважу. Буду мати як на землю, покажу.